Всім привіт, дорогі друзі, і вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас перший день осені, і в цей прекрасний, чудовий день ми робимо огляд Volkswagen Golf 5. Недарма я казав про перший день осені, отже і пішов дощик. Все по плану йде. Volkswagen Golf 5 випускався з 2003 по 2008 рік. Конкретно це 2006 року Golf. Він йде в непоганій комплектації Gol. Ця комплектація була приурочена до події чемпіонату світу з футболу в Німеччині. І ці машини там коштували на 1000 євро дешевше в той час. Що стосується цього автомобіля, то він в рідній фарбі, казалось би, машина могла би десь підгнити, наприклад, крила, там задня кришка, але ні, нічого не зогнило. Даний автомобіль оснащений двигуном 1,6 літра BSE. Цей агрегат вважається найнадійніший, але все одно в нього є проблеми. І основні проблеми зв'язані з масложором. Що стосується двигунів, давайте поговоримо про це більш детально. Вони були різних типів. TSI, FSI і MPI. Це якщо ми говоримо за бензинові. На 1,4, 1,6 і 2,0 літра. Якщо говорити про їх надійність, то найнадійніші вважаються MPI. Коротко про те, чого. Тому що FSI, вони йдуть на ціпному приводі. 1,4 і 1,6 літра. Двохлітровий, наче, непоганий, кажуть. TSI йдуть турбовані на 1,4 літра, і вони там просто не витримують і часто ламаються. І залишається MPI, 1,4 MPI і 1,6. 1,4 MPI, він трошки слабенький, його не вистачає на обгонах. Якби він має право на життя, але не найкращий двигун. І лишається 1,6 MPI. Є 1,9 дизель, турбодизель, 2,0 турбодизель і там є ще двохлітровий звичайний дизель без турбіни. В принципі, всі вони надійні, ходять довго. Єдине, що кажуть, що там дорогі форсунки. Але в нас бензин. Тому давайте більш детально поговоримо про ось цей двигун. Даний двигун йде на 102 кінських сили, восьмиклапаний, з ремінним приводом ГРМ. Вважається надійним, але є одне але. Вся справа в тому, що тут дуже ненадійні маслосйомні кольця. І вони вжимаються з часом. Коли вони вжимаються, що виходить? Масло попадає в камеру згорання. Двигун починає їсти масло, потім йде чорний дим з труби. І з таким темпом витрата масла може бути навіть і до 1 літри на 1000 кілометрів. Є чуваки, які їздять, підливають пів літри масла, і вони не йдуть робити капіталити двигун, а вони так і їздять, типу, це норм для когось. Але є і перевага, ці двигуни вважаються дешеві в обслуговуванні, і вони, в принципі, багато грошей не просять, навіть якщо його треба капіталити. Десь $1,500-$700 капіталочка буде коштувати. В ходу він мені подобається, цей двигун, прикольно, він такий прийомістий, для такої машинки саме то. Даний автомобіль оснащений 5-ступеневою коробкою передач, також на ці машини ставились 6-ступки механіка, також ставились ДСГ-шні і звичайні автомати. І якщо взяти цю машинку, представити, щоб вона була дизельна, двохлітровий дизель, і на коробці ДСГ, в принципі, це був би, напевно, топ. Це б, напевно, було б ще крутіше, ніж оцей 1,6 MPI. Багато їх в такому кольорі, до речі, їздить. Я не сильно люблю чорний колір, того, що треба часто мити. Але клірінс, дивіться, який. Шикарний клірінс. Я сьогодні поїздив на ньому по селі, і я навіть ніде не черкнув. Ось. Тут клірінс однозначно вищий, ніж 4-го гольфа. І, можливо, навіть в 6-го гольфа. Що ви скажете взагалі за задню частину автомобіля? Таке якесь, да? Воно таке якесь дуте, да? От якщо 6-й гольф, він вже йде такий гострий, а 7-й ще гостріші форми, то тут воно якесь таке роздуте, розплюснуте, я не знаю, як пузирьок якийсь. Багажник. Багажник відкривається так, як і 6-го гольфа. Ось так. І, до речі, дуже легко відкривається. В GTI не так легко відкривався. От прям легка кришка, чи що. Чи під правильним вона кутом стоїть. Так тільки чик і відкрився. Є тут проблемне місце ось тут, часто коло цього значка гниє, і гниє по кромці багажника. Але конкретно цей екземпляр абсолютно живий, тут навіть ні малейшого натяку на то, що він буде гнити, немає. Прикольно би було, якби отут ще можна було відкривати цю кришку, да? З клосами, як в Таурега. Це було би прикольно. Пару слів про посадку в автомобіль. От відкриваємо, кладемо свою жопу сюди.
Ну, мені єдине, що тут падає зразу в очі, якийсь такий широкий поріг, доволі широкий. А так, в цілому, посадка тут набагато приємніша, ніж 4-го гольфа. Ти вже тут трохи вище сидиш, значно, я би сказав, вище сидиш. І, в принципі, в ходу по кайфу. Кермо. Кермо на любителя. Ну, мені кермо візуально не подобається. В ходу, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Рулиться нормально. Немає тут кнопочок на ньому. Трошки не вистачає. Звісно, воно регулюється по висоті і по виліту, відкидається. І можна ось так його налаштовувати. Тут, до речі, чогось постійно так витягнуто. Я коли їздив на 4-му гольфові, в мене теж постійно кермо аж отак було витягнуто на максимум. Ви просто подивіться, в якому стані тут карти, наприклад. В якому стані салон. От єдине, що мені по салону ще не сподобалося, це те, що плями залишаються на сидіннях. Наприклад, там покупався, пішов в річку, да? Сів в мокрих штанах сюди, і вже ці плями будуть видні, ну, в салоні. І їм чистити постійно машину не варіант якось. Ну що, давайте сядемо назад, подивимося, чи вистачає місця. Блін, щось тут не то. Підголовник дуже низько. Оп. Ну, маловато буде. Ну, типа, місця є, але його небагато. Знаєте, що в чому фішка? В тому, що це крило, воно якось заважає при посадці. В седанах воно якось краще сідається. Тут, виходить, ти за нього зашпортуєшся. Блін, натрусив, да? А так, по висоті. Прикольно, що по висоті хоча б не впираєшся, що тут місця достатньо. Так, хочу глянути ще, як вона може розкладатися. Все те саме, як зазвичай, чи ні? Напевно, да. Просто відкидаються ці... Відкидаються спинки сидінь. Все стандартно. Нічого тут незвичайного, походу, немає. Ну що, народ, давайте прокатаємося на ньому. І подивимося, що тут в салоні є паралельно. З приємностей це клімат. Клімат є далеко не в кожному гольфові, але в хороших гольфах повинен бути клімат-контроль. Посадка тут дійсно непогана. Автомобіль взагалі збитий, по ямах йде дуже добре. Може, того, що інший на зимній гумі. Це якби додає ще плавності ходу. Але в цілому нічого не гремить, не стукає. І доволі непогано набирає ходу. Тобто на обгонах цього двигуна 1,6 літра буде вистачати. Шумки салона трошки маловато. Коли їдеш по такій не дуже хорошій дорозі, там латані, наприклад, то дуже все шумить. Ось. Але що хотіти від автомобіля такого класу? Пол. Два чоловіка в машині. П'ята. Ну, його швидкість до 120. Можна їхати 130-140, але вже багато обертів буде. А так, щоб економно їхати, до 120. Ви мене спитаєте, чи взяв би я собі таке авто? Не знаю, як друге чи третє, з задоволенням. В плані економності ти собі залив пару літрів бензину та й катаєшся. До речі, їсть вона літрів 6-7 на 100, думаю, не більше. Ну і стандартно, друзі, давайте зліва направо пройдемося. Подивіться просто, в якому стані тут всі кнопочки. От подивіться, понятно, 4 склопідйомники, блокування скла для дітей, електрорегулювання дзеркал, ліве, праве, підігрів дзеркал. Потім у нас йде тут кнопка для відкриття бачка бензобака. Стандартна крутілочка вімкнення фар, регулювання фар по висоті, регулювання підсвітки в салоні, відкриття-закриття всіх дверей. Потім, друзі, подивіться стан центральної цієї консолі. Да? Просто кожна кнопочка, все, нічого не затерто. Ні одна кнопка. Ну, це для таких машин рідкість, я би сказав, бо ці всі кнопки, вони дуже сильно затираються. Подобаються дефлектори, дефлектори повітря. Вони, бачите, широкі, і сюди можна легко запхати ось цю штуку для тримання телефону. Бо в 4-х гольфів, я пам'ятаю, вони такі вузенькі, маленькі йдуть, і там вони трошки погано залазять, ось такі штуки. До речі, тільки що послухали акустику в цій машині, грає просто бомбічно. Ну і ще вам хочу показати стан просто машини. Тут багато проводків, але подивіться, ні одна кнопка не затерта. Я в шоці. Ну і тут все працює. Понятно, що працює. Потолок, салон позаду,
Я дивлюся ще техпаспорт. Я завжди люблю дивитися, скільки важать автомобілі. Маса без навантаження 1283 кілограми. Повна маса 1800. Непогано, непогано. Класно заходить вона в повороти. Ого, нас чуть не знесло на калюжі. Друзі, цей гольф продається. Контакти власника можете побачити внизу під відео. Власник недавно зробив тут двигун, поміняв радіатор. Коротше, $1000 він сюди вклав. Машина майже в ідеалі. Є там незначні косячки отут біля порога. В принципі, все. Я вам рекомендую її купляти, якщо ви хочете машину на кожен день і на довготривалий термін, а не так купи-продай. Ще хочеться все-таки глянути, що там по запасці, як воно там все виглядає. Давайте заберемося. Вау! Чи походу докатка йде? Ну, це не повнорозмірна запаска. Ну, а вам я дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші вподобайки. Підпишіться обов'язково на канал, напишіть коментар. І до нових зустрічей!